Хмельниччина все ще входить до п'ятірки областей із високим показником госпіталізації пацієнтів із ковідом та захворюваності. Тому говорити про вихід з червоної зони поки зарано. Переважна більшість людей, які потрапляють на лікарняні ліжка, не вакциновані. Тому цю проблему вважають наразі головною. У нас в області вакциновано, проведено 796 тисяч щеплень, введено перших доз 426 тисяч, да, і дві дози введено 369 тисяч. Вакциновано в нас 44,83% нашого населення. А з пріоритетною групою, звичайно, по вакцинації є це невікова група 60+. Із цієї соцгрупи вже вдалося вакцинувати 60%. Такий показник є доволі оптимістичним, адже літні люди у зоні найбільшого ризику. Нововведенням цього тижня буде вакцинація вагітних. Вагітні, незалежно від терміну вакцинації, вони від терміну вагітності вони всі вакцинуються. Вакцина пріоритетною є це Pfizer і Moderna. Загалом в області продовжує працювати 12 центрів масової вакцинації, 126 постійних пунктів щеплень та ще 103 мобільні бригади. Наявної вакцини цілком достатньо для продовження безперебійної імунізації населення. Pfizer у нас до 30 тисяч доз, CoronaVac 40 тисяч доз, AstraZeneca 20 тисяч доз наявності, Moderna 7 тисяч доз. Тому ще раз, можливості провести вакцинацію всім віковим групам, в нас на сьогоднішній день створені всі умови. У підсумку, директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації вкотре наголосив на важливості вакцинації, адже це єдиний шлях здолати пандемію.